Астрологічний прогноз на 27 вересня. Овени. Несприятливий день. Це самий невідповідний день для початку нової справи або рішення життєвих питань. Намагайтеся уникати скупчення людей і не відвідуйте громадських місць. День пов'язаний з переслідуванням і цькуванням, обачність і здоровий глузд допоможуть вам впоратися з негативними тенденціями дня. Тільці. Вкрай несприятливий день. Несе зваблювання, хвороби або спокуси. Зірки рекомендують бути уважними і обережними. Намагайтеся уникати непотрібних розмов. Відкладіть прийняття важливих рішень, остерігайтеся нового знайомства, яке зіграє в вашому житті негативну роль. Близнюки. Вкрай несприятливий день. Зірки рекомендують проявити у справах увагу і обачність. Постарайтеся уникати категоричних висловлювань, глузувань, непотрібних розмов. Нове знайомство може зіграти у вашому житті негативну роль. Використовуйте чарівність в своїх інтересах. Це допоможе вам залучити на свою сторону нових союзників. Раки. Цей день гарний для мандрівок, поїздок, заміських прогулянок. Сьогодні ваші почуття можуть придбати особливої гостроти. Вони знімуть напругу, що створилася, перевівши її в емоційне русло. Леви. День нездійснених надій, обману і марних очікувань. Найбільш несприятливий день для початку нової справи або рішення запутаних життєвих питань. Власні помилки або хибні поради партнерів матимуть довготривалі наслідки. День несприятливий для здоров'я, можливі різкі і раптові перепади в настрої, головні болі або отруєння. Діва. Сприятливий день. Проходить під знаком отримання космічної енергії. Ймовірно, що сьогодні ви досягнете успіху у фінансовій сфері. Якщо тільки ілюзорні уявлення не заслонять реальний стан справ. Може бути, ви занадто оптимістично оцінюєте ситуацію. Насправді від вас вимагається обережність і виваженість. Терези. День пройде під знаком мудрості, непорушності, справедливості. Не можна відмовляти в проханнях, проявляти жадібність, егоїзм. Рекомендується жертвувати і прислухатися до порад. З неприємностями сьогодні вдасться впоратися в основному за допомогою близьких. Скорпіони. День сприятливий для активного відпочинку в колі близьких людей. Можливо, вам випаде нагода оцінити по достоїнству своїх друзів. Від них ви отримаєте і цінні поради в справах серцевих, і допомогу в кар'єрі. Стрільці. Вкрай несприятливий день. Постарайтеся уникати категоричних висловлювань, глузувань, непотрібних розмов. Сон може бути віщим і скоро виповниться. Козероги. Зірки радять проводити більше часу поза домом, так як не виключено, що саме сьогодні ви познайомитеся з людиною, з якою зав'яжете подальше життя. Водолії. День символізує зростання життєвих сил, ділової та творчої активності. Він пройде під знаком духовного преображення, подолання сумнівів. Прислухайтеся до внутрішнього голосу. Не виключено, що ваші передчуття збудуться незабаром. Риби. День може бути оманливим. Існує небезпека помилок та ілюзій. Зовні все буде здаватися незмінним і навіть успішним. Але ви будете відчувати внутрішню напругу і важкі передчуття. Можливо, що негативні події недавнього минулого відображаються на вашій психіці. Корисно зайнятися індивідуальною працею, улюбленою справою.